порятунок через мистецтво. До Дніпропетровська привезли виставу «Оскар і рожева пані». Це проєкт, в якому взяли участь митці з різних міст України. П'єса французького письменника перетворилася на цілісний арт-проєкт заради шляхетної місії – врятувати від болю невиліковно хворих дітей. Цим займається галузь паліативної медицини, яка в Україні і досі мало розвинута. Як вистава ламає байдужість і тамує біль, знає Юлія Трофімова. Лікарня – це суперсимпатичне місце, де повно дорослих у гарному настрої. Українська версія вистави «Оскар та рожева пані» – перша, де на сцені з'являються діти. Маленькі актори пожертвували канікулами та справно ходили на 10-годинні репетиції на рівні з дорослими. Владу дісталася заголовна роль. Хлопець зізнається, перед виходом на сцену він страшенно нервує. Вже під час вистави я вже не боюся, що я щось забуду, я просто живу, можна сказати. І мені здається, що я б спершу думав, чи це варто того, щоб я стригся. У мене було дуже гарне волосся. Воно в тебе буде ще. Ти виростеш зараз, і ми візьмемо іншого Оскара. Дуже втішила його. На ролі маленьких пацієнтів онкологічної клініки навмисно не стали обирати професійних дорослих акторів. Команда арт-проєкту вважає, побачивши на сцені смерть дитини, глядач глибше усвідомить становище таких хворих у реальному житті. Адже зараз в Україні такі діти невидимі. Головна мета цього проєкту є благодійна – це привернути увагу суспільства до проблем паліативної допомоги невиліковно хворим дітям. І от, власне, таким ініціатором, таким прогресом, заводілою цього проєкту у нас була і є Ірма Вітовська. А власне, минулого року відбулися якісь певні домовленості з фондом відродження, і в нас цей процес закрутився. Справжньою перемогою проєкту митці вважають відкриття Центру паліативної допомоги в Києві. У кожному місті, де проходить вистава, ця тема спливає на поверхню. Не дивно, що у Оскара та рожевої пані вже багато друзів і серед політиків, що підійматимуть питання паліативної медицини на законодавчому рівні. Ну, мені здається, що треба робити такий великий інформаційний резонанс на рахунок цієї теми і бити в набат. Що ми добиваємося? Дитячі форми знеболення – це перше. Це сіропи і пластирі, не ін'єкція для дитини, яка є так само стресом і шоком. І тим більше, коли це ізоляція, коли це реанімація, коли це недопуск рідних, і ця дитина лежить сама в очікуванні смерті. Ну, мені здається, що це в цивілізованому суспільстві має піти в небуття. Творча складова вистави вражає. Новаторське бачення, яскрава анімація та хореографія. І все це під композиції «Океану Ельзи». Музиканти не лише дали дозвіл на використання пісень, а й спеціально аранжували фрагменти під теми для сценічних дій. Постановка «Оскар і рожева пані» вже зібрала цілий букет премій та відзнак. А власне ініціаторка проєкту Ірма Вітовська днями отримала звання заслуженої артистки України. Він написав: «Тільки Господь має право мене розбудити». Скільки було сонця і дощів. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.